Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «В деталях». І ми детально протягом півгодини будемо обговорювати газові перемовини між Росією, Україною та Європейською комісією. Гостями нашої студії є Ольга Бєлькова, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки, і Юрій Корольчук, експерт з енергетичних питань. Нагадаю глядачам, що минулого тижня в Брюсселі було попередньо узгоджено тристоронній протокол щодо зимового газового пакету. Власне, що виграла Україна в цих перемовинах, пане Юрію? Ну, перше, не можна сказати однозначно, що ми виграли, тому що насправді ті умови, які передбачені... Принаймні те, що діалог було відновлено, це вже позитивно. Те, що відновлено, і те, що прийшли вони, і те, що дійсно всі сторони погодилися на певних принципових таких моментах, це те, що дійсно Україна викуповує частину газу у «Газпрому», це 2 мільярди кубометрів, те, що «Газпром» не застосовує принцип договору «бери або плати» протягом двох кварталів, щоправда, 4-го 2015 і 1-го 2016 року. І, відповідно, те, що Єврокомісія все-таки, ну, на жаль, не зобов'язується видати грошей пачку, я би так сказав, але, принаймні, зобов'язується допомогти і сприяти далі в переговорах з міжнародними фінансовими корпораціями, тобто це і IFC, міжнародна фінансова корпорація, і БРР, і МВФ в тому числі. І це, ну, вселяє певну надію, те, що ми отримаємо підтримку. Але тут є важливий момент. От чому я кажу, що насправді не все так оптимістично, оскільки окрім того, що ми повинні цей газ, який купимо в Росії, закачати в підземні сховища, у нас все одно залишиться дефіцит газу, який нам необхідно і на проходження опалювального сезону взимку, тобто в зимові місяці, і плюс нам все одно не буде вистачати навіть буквально 1 мільярда кубометрів газу підземних сховищ. А цей дефіцит власним видобутком неможливо забезпечити? Ні, неможливо, тому що власний видобуток, я би так сказав, він рівномірно розмазаний по року, і він і так врахований в балансі ну, з того споживання, яке ми маємо. Єдиний момент, звичайно, цікавий зараз, який буде розвиватися, наскільки уряду вдасться переконувати приватних видобувників газу закачувати свій газ в підземні сховища. Є такі думки, звичайно, це до певної міри такий тоталітарний метод співпраці з приватними компаніями, авторитарний, оскільки це їхній ресурс, який вони видобувають, і вони його повинні продати, щоб заробити гроші. А тут їм пропонують це відтермінувати. Але держава в складній ситуації, це треба розуміти. Чому? Тому що навіть той дефіцит, який ми сьогодні, ну, буде він взимку існувати, це приблизно нам потрібно от купити 2 мільярди кубометрів Російської Федерації газу, і у нас залишиться ще приблизно десь мінімум 7 мільярдів кубометрів, це те, що нам потрібно буде з труби взяти. Це, знову ж таки, ми можемо і менше отримати, 5 мільярдів кубометрів взимку, але за умови теплої зими. Тепла зима, як ми побачили, до речі, це дуже такий, ну, палка з двома кінцями. Тобто минула тепла зима, яка дозволила нам перейти опалювальний сезон при мінімумі купівлі газу у «Газпрому», при таких середніх запасах у підземних сховищах, але ми потрапили в таку пастку електроенергетичну, вже коли у нас виявився низький рівень води через те, що була зима і безсніжна, і суха, і відповідно у нас сьогодні гідроелектростанції страждають, і страждає в цілому енергосистема. Тобто це, ну, не можна тішитись з одного, не розуміючи, що це нашкодить іншому. Тому на даний момент цей договір, який буде підписаний, я сподіваюся, тому що підписаний, парафований лише він, я би так сказав, консервує, знову ж таки, ту проблему, яка, на жаль, продовжує існувати у відносинах України і Росії. І Європейська комісія, вона виступає посередником. І ключова проблема залишається – гроші, тому що цих, умовно, отой дефіцит мільярд кубометрів для підземних сховищ і 5 мільярдів мінімум для поточного споживання, це 6 мільярдів, це ще приблизно треба, ну, десь як мінімум трохи більше мільярда доларів. Тобто, от, де ми ці гроші візьмемо, наразі невідомо, тому що... Пані Олю, тепер ваша думка з приводу цього договору, тристороннього договору між Росією, Україною і Європейською комісією, яка, по суті, була арбітром, да, у наших газових перемовинах між Україною та Росією. Як ви оцінюєте, власне, цей документ? Чи вважаєте ви це перемогою для України? І, на вашу думку, чи вдасться спокійно пройти цей опалювальний сезон? Ну, дивіться, я би почала з того, що це не перемога, а реальність. Тому що треба бути свідомими того, що сьогодні фактично без цього обсягу додаткового імпортованого газу Україна не змогла би пройти, як ви говорите, спокійно, комфортно зиму. Нам потребується приблизно 19 мільярдів кубів газу на кінець жовтня. Це враховуючи такий середній стан зими, про що говорив пан Юрій раніше.
Друга теза, яку я хотіла би запропонувати, це те, що в перемовинах приймали участь наші європейські колеги, є певною гарантією і для нас з вами, як для громадян, що є збалансованість інтересів. І є певна гарантія того, що Росія так і виконує свої, скажімо так, зобов'язання. Тому що не секрет, не всі наші угоди, які були підписані в свій час з Росією, в тому числі і щодо газу, були однаково інтерпретовані обома сторонами. Я би сказала так, що ці угоди, я не берусь коментувати конкретну суму, да, скажімо так, ціну метру кубічного, да, тому що це лежить на фахівцях і на учасниках переговорів. І тільки вони знають, наскільки жорсткі були умови і як можна було краще домовитись. Я виходжу з того, що сьогодні і європейські колеги, і наш міністр, і всі, хто були залучені, вони є свідомі дуже великої відповідальності. Я довіряю їм. З другого боку, треба подивитися, які ціни сформовані сьогодні для інших країн, порівняти їх з тими для України і дати собі нарешті відповідь. Ця перемога – це лише передишка, тому що те, що ви запитали у пана Юрія, чим ми могли би замінити цей контракт? Звичайно, власним видобутком. Ще раз наполягаю на тому, що в Україні є потенціал для розвитку власного видобутку, але ми не можемо це зробити за один день, за один місяць і навіть за 6 місяців. А якщо скільки часу для цього потрібно? Для цього потрібно мінімум від року. Тому що такий цикл видобування. Крім того, пан Юрій підняв дуже велику проблему болючу – це формування страхового запасу. Я поясню, що сьогодні фактично приватні компанії є платниками надвисокої ренти. Момент сплати ренти наступає в момент підняття газу на поверхню. І якщо сьогодні на них буде покладено обов'язок закачувати в сховища, ну, очевидно, можна спрогнозувати певну реакцію з боку бізнесу. Тому що бізнес створений все ж таки для того, щоб продукувати прибуток, а не для того, щоб вирішувати державні проблеми. Критична ситуація також у державних компаніях з видобутку газу, які ведуть сьогодні видобуток газу. Тому я думаю, що сьогодні добре, що ця угода підписана. Коли вона буде підписана, це буде добре, це нам дасть певного часу для роздумів, а уряду для термінових рішень щодо того, щоб через рік ці кошти не були використані знову, от які ми будемо залучати від Європейського Союзу, ці кошти знову не були використані на фінансування «Газпрому», фактично. Пане Юрію, от стосовно ціни 227,4 долара за кубометр газу, так? Це ціна, в принципі, домовилися за таку ціну. Якщо порівнювати із іншими європейськими країнами, ця прийнятна ціна для України, як і для всіх, вона є єдиною рівною? Ну, наскільки для нас є прийнятною така ціна, вигідна? Ну, чим дешевше, тим краще. Знаєте. Насправді, тут треба розуміти, що договір не вигідний, це вже було сказано давно, і це вже всім зрозуміло, і відповідно з нього сформується сама ціна, на яку вже надав «Газпром» свою знижку. І тут, на жаль, він вправі вирішувати «Газпром», яку він знижку надає, чи 10, чи 20, чи 100 доларів. І в даному випадку буквально прямо вони заявляють про те, що мається на увазі в Росії, що вони дивляться на сусідні ринки, мається на увазі Польща, Угорщина, Словаччина, Румунія, і, щоб образно кажучи, та ціна співпадала з ціною, яка в тих країнах є. І на сьогоднішній момент я скажу, що Польща навіть оплачує більше ціну. Вони платять і будуть платити в четвертому квартальі порядка 240 доларів. Тобто в нас буде дешевша ціна, наприклад. І те саме стосується, до речі, і Угорщини. Тому, в принципі, з однієї сторони нам запропонували вигідну ціну. Плюс ще це для «Газпрому» це вигідно таку ціну запропонувати, тому що він тим самим намагається, ну, не вбити, але принаймні применшити можливості реверсу, який ми використовуємо. Тому що там також, ну, ми не можемо купити дешевше. Є об'єктивна ціна, яка формується на спотовому ринку, на біржових майданчиках. І приблизно вона, ми побачили це за підсумками вже офіційних даних і третього, і другого кварталу, коли фактично було визнано, що ми переплачуємо, купуючи реверсний газ, приблизно десь на 30 доларів, ніж коли б ми брали газ російський. Це питання, до речі, дуже цікаве, тому що я думаю, що в майбутньому хтось понесе кримінальну відповідальність за це. На жаль, такі правила гри у державних монополіях, тому що ти підписуєш договір і ти купуєш його. Більше того, питання інше, я би хотів от звернути увагу, ми так поговорили про це. Нам насправді не потрібні великі запаси сьогодні газу в підземних сховищах, тому що в нас впала промисловість,
У нас нема Криму і Донбасу, на жаль, і ми менше туди постачаємо газу. Тобто нам, насправді, в підземних сховищах вистачило б на сьогоднішній момент 13 мільярдів кубометрів. А нам треба 19, каже пані Ольга, правильно. Чому нам треба 19? Тому що нам потрібно забезпечити транзит російського газу в Росію. І це спільна вимога Європейського Союзу і Росії сьогодні. Ми стаємо заручниками. І, на жаль, я би так сказав, що ті угоди, які будуть підписані, отакі парафовані, ми там вже виступаємо, ну, я би так сказав, не актором, не гравцем, тому що попередня зустріч була Європейської комісії Росії, там, де було домовленості у Відні ще два тижні тому назад. І там, де все було домовлено, фактично. І ціна в тому числі, і знижка, і обсяги, які ми купимо у Росії, і ті кредити, які Європейська комісія зобов'язана нам, ну, посприяти отримати. Тому нас, на жаль, ну, штучно накачують далі кредитами. І чому я згадав, що нам вистачило б 13 мільярдів кубометрів? Тому що ми не зможемо в майбутньому, от мається на увазі вже наступною весною, наступним літом, не зможемо за рахунок роботи промисловості, бо вона у нас впала, ми дуже мало споживаємо, ми не зможемо просто заробляти гроші для бюджету, отримувати доходи і тим самим хоча б віддавати ці кредити. Ми далі будемо накопичувати таку критичну масу цих кредитів. Ми в минулому році 19 мільярдів спожила промисловість, в цьому році споживе приблизно 11 мільярдів, тобто майже вдвічі менше. Це показник того, що економіка стоїть. І де брати ці гроші? Чим, я поставлю по-іншому питання, чим нам потім запропонують розрахуватися? І сьогодні вже такі, ну, піднімається питання те, що все-таки є магістральні газопроводи, підземні сховища. Тільки якщо раніше це питання піднімала Росія, то сьогодні це питання піднімає Європейський Союз. Тобто ми, ну, будемо в складній ситуації в майбутньому, я думаю, в наступному році, в 2016-му. Ну, так чи інакше, Європейська комісія до кінця цього року має виділити Україні на закупівлю російського газу 500 мільйонів доларів, хоча мова йшла про 1,5 мільйона доларів до кінця опалювального сезону. Які, скажімо так, перспективи, які надії, що ці гроші будуть виділені? Ну, от ми побачили таку, до речі, також, на мою думку, некрасиву таку ситуацію, яка складається, коли «Нафтогаз» заявляє, що вони вже отримали ці гроші кредитні, а насправді це гроші не кредитні, а гроші, які надали фактично золотолютних резервів Нацбанк під гарантії того, що 30 вересня ЄБРР і Міжнародна фінансова корпорація, вони приймуть рішення про виділення оцих 500 мільйонів доларів тільки 30 вересня. І відповідно вони поступлять вже на рахунки «Нафтогазу», і «Нафтогаз» може ці гроші використовувати на закупівлю російського газу. Це тільки 500 мільйонів доларів, не на 2 мільярди кубометрів, а нам треба більше, як ми говорили. І тільки до грудня місяця буде вирішено, наскільки я знаю, питання зі Світовим банком, який також 500 мільйонів повинен дати доларів. Чи там буде закуповуватись російський газ чи європейський, це вже інше питання. Поки що невідомо. Але, знову ж таки, це кредит і невідомо, коли ми його отримаємо. Повторюсь, тільки на грудень вже буде відкладатись рішення. Про навіть про той обсяг мільярд доларів, який нам ще потрібен, окремо від цих 500 мільйонів, це взагалі відкрите питання. Жити шляхом економії, як ми жили в минулому році, сподіватися, повторюю, на теплу зиму, це дуже самонадіяно. Це можна просто потрапити в величезну пастку. Тому що, знаєте, один елемент, що в минулому році по вугіллю була краща ситуація, набагато краще. Тобто, ну, по теплових електростанціях. А сьогодні і там величезна проблема є. І, відповідно, ми можемо самі себе, якби, ну, самі собі викопати яму. Пані Олю, а от, власне, законодавча складова, закон про ринок газу вже має бути в дії з 1 жовтня. От що сьогодні може покращити ситуацію на внутрішньому газовому ринку? Ну, точно не закон, скажімо так, тому що сам закон по собі, він лише унормовує нові правила на ринку, але якщо на ринку залишиться величезний монополіст, для якого є унікальні якісь правила, то, звичайно, ми нічого не досягнемо. Я погоджуюся з тими тезами, які запропонував пан Юрій, у тій частині, що ми весь час доганяємо ситуацію. У нас не вистачає, ми ходимо, просимо цей займ, і після того пояснюємо своїм громадянам, що у нас немає виходу, як тільки купити цей газ, от саме по такій ціні, саме у Росії. Так чим, власне, проблема? Як змінити кардинальну ситуацію? І от закон про ринок природного газу, його основне покликання було створити новий прозорий ринок, на який зможуть війти, в тому числі і європейські колеги, зі своїми пропозиціями газу, в тому числі. Лише тут ми повинні бути свідомими, що не можна купувати за дорого, а потім своїм громадянам брехати, що ніби він існує за дешево. Тому ніхто не прийде нам продавати, пропонувати цей газ. І тому за дешевими цінами, якщо вони купують в Європі, за дорого. Да? Тому ми поступово повинні бути свідомими щодо зміни нашої тарифної політики і субсидій. Є великий соціальний аспект, але питання тарифів і субсидій, воно є відокремлено
впевненим від ціни на газ. Кожен громадянин сьогодні може зайти на європейські біржі і побачити, переконатися, що він не коштує 50 доларів, як нам дехто пропонував. Що ця угода була підписана таким чином, що у 2013 році 92% було фактично імпортовано з Росії за тими великими цінами. Це накопичувалося роками, цей дефіцит і НАК «Нафтогаз», і взагалі колапс цієї фінансової системи нерозрахунків за газ. Сьогодні ми говоримо про те, от я перед передачею запитала, скільки фактично сьогодні ми беремо з інших джерел імпортованого газу, ніж Росія. 63 – це вже прогрес. Але моя мрія і політична мета у тому, щоб весь цей газ імпортований був замінений внутрішнім, газом внутрішнього резерву, який ми можемо видобувати в Україні. І для цього сьогодні є різні підходи до того, що сказав пан Юрій, щодо участі європейських колег і в наших там і збереженні газу в Україні, і в ГТС, і так далі. Я особисто думаю, що це непогана думка, і в сучасному стані України це була б ще однією гарантією безпеки на території України, непорушності нашої ГТС і непорушності ситуації з газом в цілому в країні. Але ж ви розумієте, я говорила з кількома колегами з Заходу, так вони, може, і хотіли би використовувати наші газові сховища, але ж вони хочуть отримати гарантії, що не буде ніякого блокування виводу цього газу. І такі історії, як зі страховим запасом, вони теж впливають на формування думки про державу. Тому сьогодні у прем'єра надзвичайно важлива задача, як збалансувати всі інтереси, включаючи соціальні, як продовжити реформи і ні в якому випадку не зробити крок назад. Як це у нас буває, оголосять реформу, попіаряться на ній, знаєте, отримують певні якісь кредити, а далі скажуть, ви знаєте, у нас з'явилися певні складнощі, яких ми не врахували. То сьогодні вже, в тому числі те, що сьогодні Європа дає півмільярда, а не півтора, це теж є свідченням певних посилів щодо уваги до нашої держави, що не всі реформи ми виконуємо вчасно до всіх тих графіків, які ми узгоджували на початку. Тому я думаю, що тут, підсумовуючи, ми без цієї угоди не могли обійтися, але нам треба зробити все можливе і неможливе, щоб ми їм змінили і мали на що. Ось стосовно цієї угоди, вона парафована, але ще не підписана. Чи може, скажімо так, змінитися ті умови, прописані договором, про які ми сьогодні говоримо, там і об'єм, і вартість ціни? Чи може Росія ще вплинути на цей процес? Чи може українська сторона змінити свою позицію? І чому вона була відразу не підписана, а через певний період часу це має відбутися? Наскільки я знаю, причина дуже банальна в тому, що не підписали. Те, що просто Коболєв, голова правління «Нафтогазу», він не мав, якщо так сказати, директив від уряду на підписання цієї угоди. Це, до речі, дуже дивно насправді, тому що повторюся, що всі сторони погодили всі моменти. І потім «Нафтогаз» підтвердив те, що він його все задовільняє також. І ціна на газ, і умова, що скасована умова «бери або плати», і що відповідно є зобов'язання Єврокомісії сприяти в отриманні кредитів. Насправді була просто думка така, і вона, на жаль, була присутня. Мені особисто це не подобається, таке ставлення до Європейської комісії, до Європейського Союзу, які дуже сильно допомагають Україні, продовжують допомагати. А є таке ставлення, що вони повинні все за нас зробити взагалі в цілому. Тобто була фактично вимога така, щоб було зобов'язання, прописане в протоколі Єврокомісії, щоб нам виділили гроші. Єврокомісія не виділяє гроші. Це виконавчий орган, як уряд, так сказати, Європейського Союзу. І вони можуть тільки сприяти. Тому от ці такі тертя, це і було спричинено тим, що відклали до технічних врегулювань, як сказали. Буде підписана ця угода однозначно. Вона всіх влаштовує насправді, і Росію також, і Європейський Союз. Єдине, що нас вона, на мою думку, все-таки не дуже влаштовує, тому що ми не знаємо, за що ми будемо купувати газ взимку. Це ключовий момент, те, що ми вже говорили. Тому хто дасть відповідь на це питання, той буде переможцем. Поки що ніхто не дає. Стосовно вартості ціни, ціна розроблена на четвертий квартал 2015 року, а стосовно першого кварталу вже наступна 2016 року. Там просто ціна буде ще дешевша трошки, тому що ціна на нафту, в принципі, зменшувалася. І, наскільки я знаю, там також буде параметр порядка 20 доларів знижка буде. Тому що, знову ж таки, треба зрозуміти таку хитрість «Газпрому», тому що вони все-таки присутні на ринку в цілому Європейському Союзі. І вони намагаються, повторюся, все-таки впливати
на те, щоб реверсний газ в Україні був дорожчим, ніж російський. А воно так і є, до речі, от, з останнім кварталом. Пані Олю, от які перспективи, якщо у наступному році, в 2016-му, першому кварталі, ціна на газ буде зменшена на 5%, якщо я не помиляюся, да? А як, власне, це позначиться на вартості ціни газу для звичайного пересічних українців? Взагалі, якщо говорити про тарифну політику, про субсидії, наскільки от підготовлені українці пройти цей опалювальний сезон і проплатити ті платіжки, які ми от буквально маємо отримати вже за декілька тижнів? Ну, дивіться, я відповім на ту частину питання, як це вплине. Теоретично воно мало би вплинути десь у певному недалекому майбутньому на зниження ціни. Тому що, безумовно, чим менше ми купуємо за високу ціну, і чим більше ми беремо із власних резервів, і чим менше ми споживаємо імпортованого газу, тим дешевше в кінцевому випадку середньозважена ціна, яку «Нафтогаз» пропонує НКРЄКП, або з 1 жовтня вже не НКРЄКП, а Кабміну для формування тарифів. Але, на жаль, чи не на жаль, а констатація факту така, що на сьогодні в тарифах не закладено повну ринкову ціну. Тому, відповідно, ми не можемо очікувати прямого впливу. Така от математика. Да? Але, знову ж таки, чим менше буде ціна в наступному році, тим більше результат ми зможемо побачити на безпосередньо тарифі. Тут не треба забувати ще за один фінансовий фактор – це вартість валюти, яка також негативно впливає коливання валюти. І останній рік, фактично, ми є свідками величезної девальвації гривні, і тому це також впливає на тарифи. Щодо готовності. От ми дуже часто на фракції зустрічаємося з міністром соціальної політики, який інформує нас, що у деяких регіонах фактично очільники областей, я не знаю, з яким наміром, але дезінформують громадян про те, що їм не треба йти оформлювати субсидії. Це от фактично цей крок такої деструкції, розумієте, для того, щоб створити усіма способами видимість, що і далі треба продовжувати крос-субсидіювання. Це коли дешевий для населення газ перепродається промисловості, незрозуміло за якими нормами споживання, і тоді велика промисловість отримує цей субсидійований газ. І фактично я би закликала, користуючись цією нагодою, я би закликала всіх громадян, які вважають, що вони мають право на субсидію, терміново це зробити, подати всі відповідні документи і дати можливість державі нарешті поставити крапку у хаосі перерозподілу газу на користь багатих. Мені цікава ваша думка з приводу того, що зараз сьогодні говорять про блокаду продовольчу Криму. З 1 жовтня, можливо, відбудеться і енергетична блокада Криму. Які можуть бути відповіді Кремля от стосовно імпортованого російського газу, стосовно України? У нас, якщо подивитись на парадоксальну ситуацію взаємовідносин України і Росії щодо Криму, то у нас існує договір про постачання електроенергії між «Укрінтеренерго» і РАОЕС, російською компанією. Ми купуємо у них електроенергію і фактично зобов'язані також поставляти електроенергію в Крим. Тобто припинивши постачання електроенергії в Крим, а це такий ключовий сьогодні момент, який, де газ ми туди не постачаємо, вони не потребують його, відповідно, ми потрапимо в ситуацію, що нам потрібно буде виплачувати певні компенсації РАОЕС за такий крок. Наскільки «Укрінтеренерго» і уряд готовий до такого, можна подивитися буде. Але моя особиста позиція, що якщо виходити з того, що Крим – це територія України, і що все-таки ми не знаємо достеменно, скільки там людей все-таки підтримують, мають проросійську позицію, скільки проукраїнську. Якщо виходити з того, що все-таки більшість людей підтримують Україну, так, образно кажучи, яких українські паспорти, то ми тим самим таким кроком лише будемо їх більше дезорієнтувати взагалі у ставленні України до Криму. На жаль, така ситуація. З іншої сторони, я так розумію, що там більше політичний аспект у цьому блокуванні, і я думаю, що ближче до виборів місцевих він завершиться і нівелюється. Але стосовно енергетичної блокади,
то вона буде просто економічно невигідна для України, і друге, повторюсь, вона більше такий гуманітарний буде мати негативний вплив на місцевих. Пані Олю, а що ви думаєте з цього приводу? Ну, я погоджуюсь з паном Юрієм. Більше того, я як політик вважаю, що всі санкції, а мова йде фактично про одну із санкцій і заборон, це вони мають мати дуже адресний характер. І вони мають мати спрямування виключно на ті компанії, які своїми діями чи бездіяльністю, чи як там, чи особи, які фактично сприяють режиму Путіна сьогодні вести агресію проти України. І нагадаю, ми почали з цього і закінчимо, напевно, цим, що ми є сьогодні залежні від Росії у частині постачання газу. Тому тут треба зважити всі ризики, в тому числі ризики співпраці і очікувань від Європейського Союзу, і до таких рішень підходити не з політичними гаслами, а із свідомою позицією політиків, які несуть відповідальність за життя громадян українських, як в Криму, так і в Україні. Якщо ми говоримо про імпортний газ, от ми закуповуємо його і в Росії, і якщо ми говоримо про реверсний газ, сьогодні найбільше ми закуповуємо у Словаччині і збільшили імпорт газу зі Словаччини на 12%. Якщо порівнювати в ціновій політиці? Ну, на жаль, знову ж таки, якщо дивитися, що сьогодні завершується вже практично, завершиться третій квартал, то російська пропозиція була ціни $247 на цей квартал, на третій, і ця ціна фактично була порядка на $25-30 дешевше, ніж той газ, який ми купуємо в Європейському Союзі. Так само це буде от і в четвертому кварталі, тобто ціна 227-230, там по калорійності вирівнюється, $230, вона буде також приблизно десь на $20-30 ну, дешевший, ніж європейський газ. Тому сьогодні ціна на спотових майданчиках приблизно складається таким чином, що десь от, ну, європейський газ для України буде коштувати, і коштує зараз порядка 269 доларів була остання ціна, і десь він зараз буде знижуватись, десь буде 260. Але тут треба враховувати, що четвертий квартал – це вже так званий опалювальний сезон і в Європі в тому числі, і там різко ціни зростають. Тому, але що, те, що ціни на нафту впали? Навіть це вже враховано. Тобто все-таки сьогодні, ну, це вже фактор врахований, він, ну, та ціна діє, образно кажучи, $50 за барель нафти. І тому тут момент такий, якщо будуть якісь перепади температури в Європі, якщо будуть якісь недостачі газу, то ми, на жаль, тут треба розуміти, ми будемо стояти останні в черзі по отриманню газу, тому що в першу чергу будуть забезпечувати своїх споживачів. Ну, це логічно. А і відповідно нам будуть пропонувати вже ціну, я б сказав, вигідну для тих компаній, які продають в Європі. Тобто ніхто не буде займатися благодійністю. Треба розуміти, що все-таки реверсний газ ми купуємо в основному чому? Тому що пробуємо вибудувати альтернативу російським поставкам газу, це перший момент. А другий момент, є чіткий взаємозв'язок між виділеними кредитами і коштами, які виділяють і МВФ, в тому числі, до речі, і в основному ЄБРР, і Європейський інвестиційний банк. Тобто там чіткі домовленості, наскільки я знаю, про те, щоб ці гроші автоматом верталися туди-назад. З однієї сторони, ми і виграємо, вибудовуючи такий канал альтернативний, з іншої сторони, ми просто накопичуємо, ну, той кредитний ресурс. Це до теми, що пані Ольга підняла, те, що дійсно треба вирівнювати питання тарифів, і, на жаль, це зробити за, навіть за рік часу неможливо. Тобто, можливо, вихід там для людей звичайних субсидій, те, що, до речі, про те, що ви запитали про ціни, наскільки це буде тарифи, то я боюсь, що безумовно ті люди, які не встигнуть оформити субсидію, яких не буде достатньо коштів, то вони дійсно опиняться в ситуації, коли будуть оплачувати в останню чергу ті високі тарифи, в першу чергу за газ, бо електроенергія не така висока. І, тобто, в першу чергу потратять на транспорт, на харчування, на пальне, там, на дорогу до роботи добиратись, і тільки вже в останню чергу будуть оплачувати комунальні тарифи. Це нормальний підхід, на жаль, це не то, що закликати не платити людей. Але я думаю, що провал десь буде порядка до 20%. Якщо ми порівнюємо ціни із реверсним газом, з російським, тоді Україна зацікавлена купувати більше об'єм російського газу? Як це не парадоксально, так. І в третьому кварталі була хороша пропозиція, насправді, ну, мається на увазі порівняно з європейським газом. Скоріше за все, це політичне рішення, і повторюся, в намаганні вибудувати такий от стабільний канал поставок альтернативного російського газу. Але, на жаль, знову ж таки, це ми можемо потрапити з однієї залежності в іншу. Це також треба розуміти, тому що в Європі, повторюсь, там нема благодійників. Там також виключно бізнес-компанії працюють. І, ну, це також треба враховувати. Щоб зменшувати таку газову незалежність від Росії, там, від європейських країн, будівництво газового хабу на території України, наскільки в перспективі реально? І якщо говорити про транзит через територію України російського природнього газу, сьогодні потрібно там переглядати вартість цього транзиту для того, щоб Україна була зацікавлена?
Ну, мені здається, найбільший потенціал, скажімо так, для нашої незалежності – це програми енергозбереження, перш за все, скорочення власного споживання газу. Друге – це розвиток власного видобутку. А вже в третю чергу думати над тим, як догодити чи не догодити, як транзитна держава. Хоча це теж не варто відкидати. Лише тут я вважаю так, що якщо не буде у цих всіх проєктах інвестора із Європи, який розділить з нами ризики, то цей проєкт може стати ще одним прожектом, який Росія будує по всьому світу, намагаючись обійти Україну, незважаючи на кошти. Але ми є країна, яка є частиною енергетичного співтовариства, і ми сьогодні сповідуємо ті самі правила, які є і в Європі. І я сподіваюся, що жодному політику в Європі і не вдасться їм бути переконаним Росією про те, щоб в майбутньому обійти Україну ще декілька разів. Тому Україна є даність транзитною, які будуть проекти, важко на сьогодні сказати, зважаючи на ситуацію в Україні, в тому числі і політичну, і військову. Але ми сьогодні зобов'язані почати саме з енергозбереження і з розбудови власного потенціалу. Почати з енергозбереження. Ми тільки маємо почати з цього, чи вже якісь певні заходи відбуваються в Україні? Дивіться, всі дослідження в світі говорять наступне, що до тих пір, поки кінцевий споживач платить за субсидійований газ, не бачачи його реальної ціни, у нього немає стимулу бути економним щодо енергоресурсу. Я думаю, що вже українці відчули вартість газу. Але сьогодні вони вже відчувають. І є дуже багато запитів до мене, як до депутата. Порадьте, як поміняти один котел на інший. Я абсолютно не спеціаліст, але це свідчить про те, що людей це вже хвилює. І вони свідомо підходять до цього. Це перша частина. Друга частина. Наша комунальна система, вона повинна також змінюватися, і найбільша кількість втрат газу сьогодні, приблизно 30%, поправте мене, якщо я не права, це навколо будинків. Це не в самих квартирах, а будинок, під'їзд від входу до квартири. І тут, безумовно, встановлення лічильників, наприклад, на будинок. Це такий тривіальний метод, який відразу покаже, де є втрати величезні газу. І коли ми як суспільство пройдемо ту дорогу, яку пройшла Польща, яка зменшила споживання газу, знову ж таки, десь на третину приблизно, і коли ми перейдемо на ринкові ціни, але запропонуємо стабільну систему зрозумілих субсидій, тоді все стане на свої місця. І ми зрозуміємо реальну ціну залежності від Росії. І з кожним роком буде зменшуватися і зменшуватися наше споживання саме російського газу. Дякую за цікаву розмову, панове. На жаль, більше у нас не залишається часу. Нагадаю глядачам, Ольга Бєлькова, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики, ядерної безпеки. І Юрій Корольчук, експерт з енергетичних питань, були гостями нашої студії. Дякую, що ви були з нами. Це була програма «В деталях». До зустрічі в ефірі.